Це моє шісте самотворство. І з них 18 – це педагогічна діяльність. Навчившись сама, я реалізувала студію. І ця студія затвердилася в Київському палаці дітей та юності. Республіканського значення. Написала книгу таку разом зі своєю колегою. Ну, це такий посібник для всіх, хто хоче писати. Від малечі до стареньких бабусь, ніякі не скриті секрети. Чому? Хто хоче, той може навчитися. Аби було бажання. Так, аби було бажання. Ну, іноді, знаєте, пишуть так. І якийсь момент упускають. І потім людина не може зрозуміти, чого в неї не виходить. Я, навчившись сама, стараюся це передавати всім. Я не знаю, скільки мене учнів. Ну, думаю, що дорослих десь чоловік, можливо, 500, а студентів, школярів і студентів, ну, я їх просто не рахую, їх дуже багато за це роки. Вважаю, що я так. Ну, крім того, вона ще ідея, коли з'явилася, це був 98 рік, я організувала в Києві міський конкурс дитячої писанки. Управління освіти підтримало. Потім мені здалося замало цього, я ще